були гроші, але ви знаєте, ну все-таки відсутність людей зробила це таким, ну трошки камерним. Тобто навіть ну, от то, що називається бурхливі оплески, ну там сиділо ну скільки там 20 чи 200 чоловік, тобто оплески не вийшло. Ну, посли були всі з дружинами. Перед нами був такий невеличкий сектор, я розумію, це для персональних гостей. Ну, кого запрошували там перші особи, але там було дуже мало людей, пару десятків. А основні всі гості були там зверху, тобто губернатори всі, звичайно, члени Сенату і Конгресу, інші палати представників. Колишні президенти, члени Верховного суду, тобто такі політичні бомби. І фактично все. Було, скажімо так, військових поліції було більше раз декілька, ніж запрошених гостей. Вже відомо, що ну, якщо не 200 років, то принаймні останні 50 чи більше, держави іноземні представляє дипломатичний корпус, тобто посли тих держав, які акредитовані у Вашингтоні. Дійсно, президент новообраний має право чи можливість запросити своїх особистих друзів. Ну, наприклад, мені казали, що колись таким чином був запрошений президент Мексики, як друг особистий одного з попередніх. Плюс ще, я не можу це підтвердити, знову таки я це чув, що кожен член Конгресу має право запросити одного-двох своїх гостей. От в цю частину, можливо, і попадають якісь іноземці. Отже, з самого початку було зрозуміло, відомо, що нікого з іноземних глав держав чи урядів запрошувати не будуть, і, власне, сьогодні це було підтверджено. А що стосується запрошення мені, то десь приблизно з місяць тому, трошки менше, прийшла офіційна нота Державного департаменту від служби протоколу, які підтверджували, що і цього року, як і завжди, будуть запрошені тільки акредитовані посли з дружинами. І був цілий перелік, скажімо, там, обмежувальних заходів, маска. Я, до речі, позавчора здавав тест. Це було організовано на парковці Пентагона. Значить, дуже все добре було організовано. Ми під'їжджали на машинах, не виходячи, нам робили цей мазок з носу. І через півдня я отримав такий підтверджуючий код, що у мене все нормально. Те ж саме і у дружини. І це як перепустка на інаугурацію. Тобто я коли сьогодні під'їхав до державного департаменту, я мав показати в телефоні цей код, підтверджуючи, що я не хворий. І тоді мені вже видали перепустку і випустили далі.